Було зафіксовано наявність агітаційних матеріалів з кандидата в президенти Руслана Кошулинського, на яких не було зазначено вихідних даних. Також був випадок, коли 19 березня перед початком Ради регіонального розвитку Тернопільщини в залі, де проходив цей захід, перед офіційним його початком було зафіксовано на екрані за столом президії, транслювався відеоролик з агітацією за кандидата в президенти Петра Порошенка. Протягом березня були зафіксовані випадки псування агітаційних матеріалів кандидатів в президенти. Також 27 березня в місті Тернополі це вже працівники правоохоронних органів разом з представниками команди Анатолія Гриценка. Наш спостерігач також був присутній під час такого одного із цих інцидентів. Затримали декілька осіб, які роздавали газети «Чесно про чесного». Ця газета має ознаки чорного піару проти кандидата Анатолія Гриценка.